Працівники Слов'янського пологового будинку зустрілися з представниками організації «Наш регіон» та Олексієм Азаровим. Зустріч була першою, тому було багато питань і розповідей про проблеми медичного закладу. Зі слів головного лікаря Сергія Турєєва, пологовий будинок працює ефективно, має величезний кадровий потенціал, але потребує змін, які невдовзі розпочнуться. Родильний дім чекає фінансування на придбання медичного обладнання сучасного. Оборудование будет закуплено приблизительно на 9 с лишним миллионов гривен. Медичний простір здебільшого ремонтується силами співробітників, а потребує капітальних робіт. Не вистачає сучасного обладнання і новітньої медичної апаратури. Олексій Азаров ці проблеми вже добре знає, тому позитивні зміни очікують пологовий будинок найближчим часом. Мене поразило те, що тут все дуже чисто і достатньо на високому рівні. Тобто з медичної точки зору тут дуже все красиво. С точки зрения того, что все это, конечно, уже видало виды, то, безусловно, мы будем заниматься. Уже первые шаги мы сделали. Надеемся, что через месяц-полтора новое оборудование сюда придет. Будем заниматься ремонтом. В первую очередь, безусловно, окнами. И будем заниматься, и котельной будем заниматься. Пологовий будинок надійде обладнання, яке дозволить значно підвищити рівень медичної допомоги. Наприклад, апарати штучної вентиляції легенів дозволить рятувати дітей вагою від 500 грамів. Зараз лікарі пологового будинку допомагають новонародженим від 700 грамів. Окрім цього, будуть нові прибори для клінічних досліджень, нове оснащення для палат та багато іншого спеціалізованого обладнання. Приобретенное оборудование нового образца позволит нам еще более эффективно работать, более оказывать помощь нашим женщинам и новорожденным на более высоком квалифицированном уровне и, соответственно, расширять возможности нашей диагностики и слежения за пациентами. Окрім медичної частини, Олексій Азаров оглянув побутові приміщення пологового будинку. Зокрема, пральню, яка теж потребує суттєвого ремонту. Від міського голови Нелі Штепи та головного лікаря затребував кошторис і пообіцяв поступове вирішення багатьох проблем, в тому числі і побутових. На додаток треба сказати, що Олексій Азаров має наукову ступінь і досвід дипломатичної роботи. Тривалий час працював в міжнародних інвестиційних компаніях, а також радником президента України Віктора Януковича і експертом з реалізації великих інвестпроєктів.